Сухий корм Savory зі свіжою індичкою для дорослих собак великих порід вагою понад 25 кілограмів. Savory – це корм для собак супер-преміум-класу. Холістик вироблений із якісних фермерських продуктів. Містить відбірне м'ясо, овочі та суперфуди. Не містить ГМО та штучні добавки. Рецептура корму Savory розроблена шеф-кухарями та нутриціоністами за принципами корисного, збалансованого та смачного раціону для домашніх улюбленців. Savory для дорослих собак великих порід містить якісне м'ясо індички та ягнятини, суперфуди, білий рис та сочевицю, помідори, кабачки. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці 3 кілограми. У пачці 12 кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для вживання собаками великих порід. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування. Комплекс вітамінів та мінералів дбайливо підібраний для оптимальної кондиції, міцних м'язів і здорових суглобів у чотирилапих велетнів. Savory, зроблений із свіжого м'яса, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування кормом додатково вказані на звороті упаковки. Корм доступний у двох упаковках вагою 3 та 12 кілограмів. Оберіть зручний формат. Have a savory day!